Є-знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Ефір марафону «Єдині новини» продовжують «Факти тижня» з аналізом ключових подій. Аларчик просто відкривався. Цього тижня розкрито секрет особливої любові Ілона Маска до Путіна та Росії. Справа в тому, що Федеральний суд США зобов'язав мільярдера публічно розкрити інвесторів, його покупки мережі Twitter. Тут і з'ясувалось, що Ілон Маск взяв гроші у 95 фондів, серед яких такі милі персонажі, як російський олігарх Петро Авен, один з найдавніших друзів Путіна, засновник Альфа-груп, яка є одним з головних гаманців очільника Кремля. Ще один донор – підсанкційний російський аграрний мільярдер Вадим Мошкович, який Авель, він був присутній на зустрічі з Путіним 24 лютого 2022 року і не висловив жодного протесту проти вторгнення в Україну. Окрім того, в списку інвесторів – корпорації Китаю, Саудівської Аравії, Об'єднаних Еміратів, які мають зв'язки і з Путіним, і з Трампом, тож Ілон Маск має всі шанси закінчити, як Павло Дуров. Затримання у Франції засновника Телеграм сколихнуло увесь світ, але особлива істерика почалася поміж російських пропагандистів. Вони прямо кажуть, що Телеграм в Росії фактично є альтернативою засекреченій військовій мережі, тобто це месенджер головний російської війни. Що стоїть за арештом Дурова? Чого його взяли саме зараз? І що ж далі буде з Телеграмом? Розбирався Сергій Вендін. Подвійна гра агента Дурова. Пане, прокоментуйте обвинення, пред'явлене вам. Чи вдасться йому вийти сухим з води? Головний месенджер війни. Чи дійсно розробник Телеграму працює на Кремль? Це як свій засранець, так би мовити. Монамі Макрон. Чи міг надати гарантії безпеки Дурову сам президент Франції? Я зробив це для пана Дурова. Та чи були сигнали від Путіна? А можливо, пригрозили вбивством. Там новічком, а також в чиї руки можуть потрапити коди шифрування Телеграму. Такий комплект, нібито, вже мають російські спецслужби. Щойно звільнений з-під варти Павло Дуров одягає темні окуляри. Сонце вночі не світить, але очі від телекамер сховати треба. Він плескає по плечу невідомого чоловіка і залишає територію суду. Павло, прокоментуйте обвинення, пред'явлене вам. Павло. Дуров явно у гарному гуморі. Ще пак він заплатив якісь для нього копійки – 5 мільйонів євро застави та поїхав додому. Але чому усе сталося саме так? Подейкують, що не обійшлося без покровительства еміратських шейхів, які нібито заморозили контракт на постачання 80 французьких літаків. Дуров – громадянин Об'єднаних Арабських Еміратів, і, очевидно, масштаб його особистості не дозволяє не співпрацювати з владою Абу-Дабі. Хоча айтішник так само має французький паспорт і ще кілька громадянств. Тож версія з літаками – лише припущення. Аби детальніше розібратися в причинно-наслідкових зв'язках, повернемося на кілька днів назад. Баку. Президент Азербайджану Алієв зустрічає кремлівського диктатора. Візит робочий, але відбувається на тлі перебоїв у роботі Телеграму на території Росії. В той же день в одному з респектабельних ресторанів Баку на березі Каспійського моря за сніданком у компанії російського блогера Гусейна Гасанова помічають засновника месенджера Павла Дурова з асистенткою. Про роль цієї леді ми розкажемо трохи згодом. А зараз увага, питання. Чи випадково Путін та Дуров опинилися в одному місці в один і той же час? Мова йде про те, що він, Дуров, зустрічався в Азербайджані з Путіним. Один з моїх інформаторів це підтверджує на 250%. Він каже, що зустріч точно була. Та які можуть бути спільні інтереси у Путіна з Дуровим? Тим паче після того, як у 2014 році Кремль буквально віджав в айтішника його першу соцмережу ВКонтакті та змусив його залишити країну. Мені довелося ухвалити досить складне рішення, бо мені запропонували зробити вибір між неоптимальними варіантами. Перебуваючи за кордоном, Дуров береться за розробку месенджера Telegram. Нова неконтрольована платформа знову стає кісткою в горлі для Кремля. Москва, 2017 рік. Багатотисячний натовп вийшов на проспект Сахарова з вимогою розблокування месенджера Telegram. На той момент Павло Дуров вже 4 роки не в Росії. Осів в Еміратах і каже, що повертатися на батьківщину не збирається.
Але журналісти «Української правди» виявили у злитих базах російських прикордонників понад 60 випадків, коли мільярдер порушив слово. Світло на цю ситуацію нам ексклюзивно проливає автор книги про Дурова Микола Кононов, який особисто знайомий з Павлом. Вопроси до Дурова стали виникати. Питання до Дурова почали виникати дійсно, як вже казали, після 17-го року, коли Кремль почав тиснути на Телеграм. І тоді дійсно досить дивно виглядало, що Павло Дуров знаходився в Росії. Мені здається, що його безпеку гарантував той самий Усманов. Або, скажімо, він покладався на те, що добре знайомий з Романом Абрамовичем, іншим олігархом, який має доступ до Путіна, як ми знаємо. На співпрацю з Кремлем вказує той факт, що деякі візити Дурова до Росії викликали значні зміни у роботі за стосунку. Буквально останній його виліт з Петербурга до Лондона був зареєстрований за день до виправдального рішення суду, згідно якому Телеграм розблокували на Росії. Потім раптове розблокування, потім заява Путіна, що договорились вже, потім Телеграм також публікував кілька повідомлень адміністрації Телеграму про те, що вони співпрацюють з усіма країнами з питань боротьби з тероризмом. І було окреме уточнення, а з Росією, і з Росією також, з питань боротьби з тероризмом. А те, що на розвиток Телеграму Дуров брав гроші, зокрема, із російського бюджету, взагалі секрет Полішинеля. Більше того, він неодноразово Телеграм залучав російські гроші, як від російських підконтрольних Кремлю компаній, так і безпосередньо від фонду прямих інвестицій. Це кремлівський федеральний фонд, там величезна купа грошей. Борги треба віддавати, і один з напрямків розвитку месенджера нині дуже цікавить Кремль. Ми в Телеграм любимо блокчейн. Це Павло Дуров представляє нові можливості для користувачів Телеграму та власників розробленої ним крипти. Як відомо, цифрові валюти часто використовують різні ділки, щоб розрахуватися за зброю чи наркотики, або зробити непомітний переказ великих коштів. Реальний інтерес Телеграму Росії. Справжній інтерес до Телеграму Російської Федерації – це його крипта. Крипта, тому що у Російській Федерації зараз скрутна ситуація з платежами по зовнішній торгівлі. Платежі в євро і в доларах не проходять вже давно. Проблеми з проведенням в турецьких лірах, юанях і рупіях. Взагалі зрозуміло, що ці гроші з Індії вивезти нікуди не можна. Це взагалі втрачені гроші. Подейкують, що саме через це Путін хотів викупити у Дурова Телеграм за мільярд доларів готівкою. Або ж застосував інший, класичний для себе метод тиску. Можливо, висунули якісь неприйнятні умови і пригрозили вбивством там новічком чи ще якимись іншими способами. Скорше за все, він прекрасно розумів, що умови створені такі, що відмовитися дійсно неможливо. Запускається так званий план Б. Ймовірно, айтішник зміг взяти час на роздуми та чкурнув до Франції. Та чи не помилився Дуров з вибором безпечної для себе країни? Що його обманом заманули, що хтось із високопосадовців Франції пообіцяв особисто йому безпеку. І він повірив ці обіцянки. Тим часом на борту приватного джета розігрується справжня драма. 15:10 він отримує сигнал щодо можливого затримання і намагається змінити курс літака, правильно? Потім отримує відповідно сигнал про те, що ці дії будуть розкинені як порушення вимог повітряного простору Франції. Його фактично примушують сісти у відповідно місці попередніх домовленостей. Серед тих, хто міг запросити та дати гарантії недоторканності, у пресі згадували ім'я президента Франції Еммануеля Макрона, давнього друга Дурова. Він допоміг айтішнику отримати французький паспорт. Я зробив це для пана Дурова. Це рішення було ухвалено в межах повністю усвідомленої стратегії. Але ситуація з Дуровим зайшла надто далеко, і тепер Макрону доводиться спростовувати слова підозрюваного, який сказав слідчим, що нібито мав зустрітися з французьким президентом. Я не планував зустрічатися з паном Дуровим ні наприкінці минулого тижня, ні найближчими днями. Я не був поінформований, що він збирається приїхати до Франції. В аеропорту Ле-Бурже Дурова чекав далеко не президентський прийом.
Медіа миттєво сповіщають про арешт IT-мільярдера, якому закидають проведення піратських трансляцій футбольних матчів у застосунку. Абстрактна кримінальна справа, яка що існує з 8 липня. І в рамках цієї кримінальної справи, грубо кажучи, можна будь-кого туди підтягнути. Це просто зручна процедурна хитрість для слідчих органів і органів дізнання, щоб спробувати когось змусити заговорити. Павло Дуров потрібен французькій владі лише для того, щоб Телеграм став більш зговірливою компанією, зокрема в плані реагування на різні запити, в тому числі й безумовно запити силовиків. Разом з Дуровим затримують двох його охоронців і ту саму таємничу білявку, яка постійно супроводжує його. Супутницю звати Юлія Вавілова. Себе вона називає стрімеркою та блогеркою, що розповідає про крипту арабською мовою. Дурак свідомо летить в Францію, дає це на загал. Дає його супроводжуюча особа, коханка, до речі, давайте називати речі своїми іменами. Особа досить примітна. Тож, план Б був свідомо здатися французькому правосуддю, або це була підстава? Обидва варіанти для Дурова прийнять. Йому конче необхіден був розголос, правильно? Фізична ліквідація вже неможлива апріорі. І В виносить телеграм на шпальти, чим робить його ще більш привабливим. Значить, він все ж таки захищений, якщо така увага. І дійсно, поки Павло Дуров знаходився під арештом, кількість завантажень його додатку у Франції та США почала різко зростати. На четверту добу Павла з Женевельного СІЗО везуть до суду, який має визначити його подальшу долю. Французька Феміда обвинувачує айтішника у співучасті у злочинах, передбачених 12 статтями карного кодексу, від розповсюдження дитячої порнографії до незаконної торгівлі наркотиками. Та всі ці гучні звинувачення можуть бути лише ширмою. І насправді французи хочуть не покарати Дурова, а дещо отримати від нього. Наприклад, ключі шифрування до месенджеру Telegram. Такий комплект нібито вже мають російські спецслужби. Може, саме тому так сильно почали вити на болотах. А особливо збудилися Z-воєнблогери. Пишуть, що затримали начальника зв'язку Збройних сил країни-агресорки. Телеграм, буквально вчора ми наводили іскандери по телеграму. Артилерія наша наводиться по телеграму, авіація наша наводиться по телеграму. Де-факто він є головним месенджером цієї війни, альтернативою засекреченої військової мережі. До посольства Франції у Москві тим часом прилетіли десятки паперових літачків. Учасники цієї акції, як і зет-співак Шаман, закликали повернутися Павла додому. Паш, родной, свободно і легко дишиться тільки в Росії. Возвращайся домой. Заступився за підозрюваного навіть цілий міністр закордонних справ Лавров. Дурова явно по чьому-то совету забрали і угрожають страшным наказанием, рассчитывая, видимо, как-то получить доступ к кодам шифрования. Лицемірна російська влада з одного боку начебто відстоює Павла, точніше його право бути самим собою і так далі, тому що це їхній хлопець, як вони вважають. Так, це наш поганий хлопець, думають вони, але це наш. Тобто це як свій засранець, так би мовити. І причина в тому, що Росії немає чим пишатися в плані технологічного підприємництва за останні десятиліття, особливо при путінському режимі. Підприємництва останні десятиліття, особливо при путінському режимі. Але насправді така активність росіян – ведмежа послуга Дурову. Незалежно від того, російський він агент чи ні. Прошу, це якраз момент дискредитації Дурова. Тобто ми стали ж на твій захист. Всі
Притомні мають розуміти, що ти наш агент. Чим довше розвивається ця драма, тим більше виникає нових конспірологічних теорій навколо її головного героя. Його затримали в перший день. Картина була чорно-біла, тобто є такий абсолютно білий і пухнастий Павло Дуров, який є захисником абсолютної свободи слова та західних цінностей. Але зараз, чим далі ми просуваємося, тим більше ця картина змінюється. З абсолютно білого і пухнастого він перетворюється на сірого і навіть з великими чорними плямами. І навіть з крупними чорними п'ятнами. Наразі доля Павла Дурова досі залишається невизначеною. Та у будь-якому разі ситуація довкола його арешту вже змінила світовий погляд на цифрову безпеку та приватність, підкресливши, наскільки вони крихкі у сучасному світі. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.